вечір, середина, на календарі 16 серпня, і ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Мої вітання. Лише про важливі та цікаві події доби розкажуть мої колеги. Далі у випуску про таке. Інтегрована мода або фестиваль «Рекордсмен» – фешенбум вдруге у Вінниці. Вінниця – футбольне місто. Юніори з усієї України змагаються за першість. Шкільний сезон на носі, шкільні ярмарки в розпалі. Відсьогодні у Вінниці запрацювали шкільні ярмарки. Відповідно до рішення виконавчого комітету міськради офіційно діятимуть дві локації з продажу канцелярії, рюкзаків та інших товарів. Розгорнули ядки зі шкільними товарами на площах перед двома міськими ринками – урожаєм та центральним. Прикупити зошити, ручки, фарби та щоденники батьки зможуть до 2 вересня. Саме стільки працюватимуть ярмарки. Під час реконструкції площі в центрі міста ремонтники натрапили на підземні порожнини. Під час роботи на майдані, який носитиме ім'я легендарної рок-групи «Бітлз», ескаватор відкрив яму глибиною близько 1,5 метра, вимущену каменем. Спершу робітники припустили, що відкопали підземні ходи, але згодом історики встановили – це залишки підвального поверху будинку. В ньому у 1910 році розміщувався меблевий магазин, торгові ряди та лавки. Садиба не пережила період Другої світової війни. Під час бою за місто у березні 1944 року будинок згорів та не піддавався відновленню. Спеціалісти зазначили, особливої історичної цінності знайдені підвали будинку не мають, адже неодноразово перебудовувались та були пошкоджені впродовж першої половини 20-го століття. Співробітники Центру історії Вінниці зафіксували усі збережені архітектурні форми і додали їх до архівних матеріалів. Наразі реконструкція площі продовжується. У Вінниці намагатимуться встановити новий рекорд. Вдруге у нашому місті відбудеться фестиваль інтегрованої моди «Fashion Boom». Його родзинка – учасники, переважно діти, частина з яких – це малеча з особливими потребами. Минулого року до заходу долучились 302 моделі. Це найбільший модний показ, який відбувався у нашій країні. І саме це стало рекордом. Організатори планують цьогоріч результати перевершити. Дітки з особливими потребами та юні професійні моделі знову дефілюватимуть у Вінниці. Вдруге у нашому місті відбуватиметься фестиваль інтегрованої моди «Fashion Boom». Дітки, які в шоу-бізнесі, разом з дітками з особливими потребностями пройдуть рука об руку в показі. Таким образом покажуть, що ми всі однакові, кожна життя цінна. І що найголовніше, хочеться показати людям і допомогти. Понимать, жить рядом с людьми с особенными потребностями, чтобы какая-то больше культуры, общения, и они на самом деле очень удивительные, крутые. Минулого року участь у дефіле «Просто неба» на площі перед Вінницьким універмагом взяли понад 300 моделей. Цьогоріч кількість учасників буде збільшено. Участь братимуть не лише діти з Вінниччини, а ще й з кількох областей нашої держави. Організатори кажуть, намагатимуться перевершити попередній рекорд. Минулого року ми встановили рекорд України. Для нас універмага було 4-й рекорд України, для студії «Кетрін Фокс» – перший, але не останній. Нам дуже все сподобалось. Це чудова була нагода для дітей взагалі проявити себе. Організатори обіцяють багато розваг та цікавинок як для учасників показу, так і для глядачів. У нас запланована промо-ярмарка «Fashion Boom». Це показ ексклюзивних та авторських робіт ручної роботи. Буде концертно-розважальна програма. Відбудеться фестиваль моди «Fashion Boom» 19 серпня на площі біля Вінницького універмагу. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. У Шаргородському районі відбулася традиційна хресна хода. Близько 35 тисяч вірян зібрало паломництво на Іосафатову долину до місця явлення у 1923 році при Святої Богородиці. Хресну ходу очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Багатотисячна хода вирушила на Іосафатову долину з села Голинчинці від храму святого великомученика Дмитрія Солунського –
де перед цим був відправлений молебень та освячені ікони і поклінний хрест, що встановлені біля храму. Численні віряни, як з України, так і з ближнього зарубіжжя, несли із собою головні символи християнської віри – хрести, аби встановити їх на долині. Завершився хресний хід традиційно святковим богослужінням. У Вінниці стартує всеукраїнський футбольний турнір. За першість змагаються 10 команд з 5 міст держави. Футболісти – це юнаки віком 12-13 років. Про відкриття турніру та перші результати змагань розповість наш спортивний колега Віталій Бондарєв. На стадіоні спортивного комплексу «Нива» всеукраїнський турнір з футболу. За першість змагаються 10 команд, серед них – 2 вінницькі. Четвертий рік поспіль відбувається всеукраїнський турнір з футболу серед юніорів. Цього року учасниками змагань є 3 команди – з Києва, по 2 – з Вінниці та Одеси, а також з Хмельницького, Черкас та Дніпра. Організатор змагань – спортивний комплекс «Нива». Організатором турніру є ДЮСШ «Прем'єр Нива» за підтримки благодійного фонду Володимира Продіуса. Відкрили турнір команди Вінницької «Ниви» та Одеського «Чорноморця». Юні футболісти продемонстрували чудову гру, яка в підсумку завершилась з рахунком 1-1. В цьому турнірі у нас, прежде всего, задача стоїть дати максимальну ігрову практику футболістам перед початком чемпіонату, щоб діти отримали ігрову практику і мали можливість підготуватися функціонально в ігровому плані. Ребята 2005 года очень хорошая команда, мне понравилось. То, что пропустили гол такой немножко курьезный в конце игры, это такое несчастье, скажем так. В принципе, мы доминировали на протяжении всей игры, но это нормально, ребята старше на год. Вот. То, что пропустили, я не делаю из этого трагедии, и я думаю, впереди у нас все еще будет. Желаю всем огромного желания играть в футбол, прежде всего, развиваться с каждым днем и прогрессировать. Вінницю цьогоріч представляє одразу 2 команди – «Нива» та «Прем'єр Нива». Турнір, він вже проводиться 4-й рік поспіль. Золота Нива, він всеукраїнський. Приймають участь в цьому році 10 команд. 2 команди вінницькі нашої школи – це 2005 рік народження і 2004 рік народження. Турнір проводиться по 2004 році народження. Наша школа заснована у 2012 році. Вже за ці роки, за 5 років ми дійшли до рівня найвищого дитячого рівня в Україні. Це участь у вищій лізі чемпіонату ДЮФЛ України. Триватимуть змагання 4 дні. Фінал відбудеться на території спортивного комплексу «Нива» 20 серпня. Саме тоді стане відомо ім'я команди-переможця. Віталій Бондарєв, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина. Перший день футбольних змагань видався спекотним. Спортсменам було нелегко боротись за першість. Чи сприятиме перемогам погода завтра, 17 серпня, дізнаєтесь за мить у прогнозі. Ранок у Вінниці буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатись ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатись дощ. Протягом дня температура від 17 до 29 градусів, вночі – плюс 18, плюс 20. Ось таким побачили цей день, що минає, журналісти нашого каналу. Аби переглянути випуск новин ще раз, а також усі програми та новини ТРК Вінниччини, можете заходити на наші сторінки в соціальних мережах та у Ютубі, а ще на офіційний сайт tvvin.net. Я, Світлана Пашенько, дякую вам за увагу і прощаюсь до завтра. Зустрінемось о 20-й годині на телеканалі Вінниччина, на рідному каналі.